Вітаю. І так я виявив дуже цікаву річ. Виявляється, водорості є носієм вільної енергії зеленої. І як це відбувається? Якщо взяти якусь кригу, де вони промерзали, то видно, от як багато краплень газу. Отут товстий льод, тут неактивні водорості, видно. І яка товста крига. А там, де вони активні, крига набагато менше. От бачите, і більше вкраплень газу. Який це газ? Ну, навряд чи це водород, водень. Скоріше за все, це метан. Який не дає, я помітив і по запаху, який не дає їм промерзати. Не дає промерзати наскось. І отакі от дуже мілкі пузирки, дуже багато в кризі. І товсті. І чим видно, чим більше цих пузирків, тим менша товщина криги льда. Таким чином, я так думаю, що цей газ і є носієм вільних зарядів в ітогі, в підсумку. І це дуже дивно. Я не знав цього. Як бачите, культура ще зелена, то вона жива. Якби вона була мертва, вона б випала біомасою на дні, а зверху була просто рідина, водичка. От такі пузирки, це кажуть, що клітини виділяли газ, захищали себе, так вони захищають себе від промерзання. Хотілося б вірити, що це водень. Ну, скоріше, він би не затримався. Це метан. Промороження очищає культуру. Всі конкуренти потім себе не проявляють дуже довго. Культура становиться чистою, тому я вважаю, що це обов'язково робити. Будь-яка крига, яку беру, вона вся в пузирках.